Сегодня на территории официального дилера Scania «Харьков-Скан» состоялось позитивное и очень значимое для нас событие. Это очередная передача партии грузовиков Scania P280. Это грузовики с рефрижераторными фургонами для нашего давнего и постоянного клиента и партнера, лидера мясоперерабатывающей отрасли України, компанії МК «М'ясний». Ми співпрацюємо з компанією Scania вже з 2004 року. У 2004 році ми отримали свій перший автомобіль, який, до речі, на цей час успішно працює на дорогах України. З цієї першої машини у нас почалася співпраця з компанією щодо поставки автомобілів для нашого бізнесу. В парке компании более 100 единиц техники, из которых 30 Scania. Финансирование на эту партию автомобилей предоставила Scania Кредит Украина. Также на всю технику Scania подписаны сервисные контракты. Это снизит расходы на техническое обслуживание, позволит быть технике всегда в хорошей форме и максимальное время оставаться в строю, доставляя продукцию в самые удаленные уголки страны. Цей автомобіль повинен бути з елементами домашнього комфорту. Чому? Тому що людина проводить тут дуже багато часу. Щоб там був кондиціонер, холодильник, щоб було спальне місце, яке дозволяє водію відпочити. Щоб вони мали найбільш комфортні і кращі умови для праці. Хочу подякувати компанії Scania Україна за своєчасно поставлений продукт, високотехнологічний, високоякісний. Хочу подякувати компанії Scania Кредит за підтримку фінансову. Лізинг, який ми отримали, він для нас, я вважаю, дуже вигідний. Це кращі умови для споживача. Мы рады предоставить клиенту комплексное транспортное решение, адаптированное под его требования. И уверены, эти грузовики принесут максимальную прибыль клиенту.